дожити до ювілею, бо не кожному так щастить. Тут якраз нам пощастило, бо ми з 57-го року і маємо ювілейний рік для нас. Поліна Васильівна святкує свій ювілей. Ми її щиро любимо за її талант, за її серце і за її душу. Вітаю мою любу маму із ювілеєм. Мамо, дай тобі, Боже, здоров'я дарувати такі гарні ролі, такі професійні гарні ролі. Я написав для мами музичний твір саме із нагоди ювілею і хочу її подарувати теж на тему матері і сина. І прошу вашої уваги переглянути його. Thank you.
Богиня в ліце, мама є. Підійдіться, десь воздух вилаще, грамитаючи під ядра і камня.
Глаза, газет. Давайте бути разом. Давайте бути разом. Спасибі вам велике.